В етері громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1 Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики, Українська призма. Вітаємо, пане Олександре. Так, доброго дня, вітаю вас. Пане Олександре, чи виправдались сподівання України на саміт НАТО, який сьогодні завершився в Мадриді? Ну, насправді, по більшості пунктів, скажімо так, по більшості параметрів, яких ми могли очікувати від цього саміту, безумовно. Тому що та підтримка, яку нам будуть надавати, та позиція, яку зайняли лідери, особливо ті, які були, скажімо так, україноскептиками, це, по суті, ну, те, чого ми могли очікувати, те, що в загальному, в позитивну сторону для нас складається. Звісно, якщо ми беремо максимально позитивні очікування, план максимум, скажімо так, то можна було чекати більше, але, як ми знаємо, максимум не завжди складається. Зрозуміло, що сподіваємося на краще, готуємося до гіршого. Ну, а чого ми могли очікувати більшого? Тобто пришвидшення поставок, більше озброєнь, чи заявлення про те, що Україну найближчим часом приймуть в НАТО, чи план щодо дій членства в НАТО запропонують Україні? Якраз зворотня. Ми могли очікувати відміну плану дій щодо членства. По суті, це те, про що говорять дуже багато наших західних колег, про те, що Фінляндія і Швеція вступали без ПДЧ, загалом показали той приклад, по якому зараз може вступати Україна. Бо, по суті, як таке ПДЧ не є абсолютною необхідністю для того, щоб стати в кінці кінців повноправним членом НАТО. По суті, як ми побачили це і з фінами, і шведами, це результат просто політичної волі інших членів НАТО і певної готовності країн, які вступають. Що, в принципі, якщо ми кажемо про Україну, вже наявне і вже є. Тобто так чи інак, але потрібно розуміти, що Україна могла при найбільш позитивному сценарії розвитку отримати саме ось таку перспективу, тобто закріплення того, що ми будемо членами НАТО без, умовно, додаткової бюрократії, тобто без ПДЧ. Але з іншою дуже важливою умовою, а саме із транзитними, передвступними, скажімо так, гарантіями. Ну, знаєте, на мій хлопський розум, країни-члени НАТО не приймають Україну і взагалі не роблять ніяких порухів лише через те, що в Україні триває війна. І вони не хочуть, ну якби демонструють про те, що вони не хочуть брати участь у війні з Росією. Вони воювати повинна Україна, а вони будуть допомагати. Тобто, якби чітко визначають межі, а вже після переможного завершення війни, от тоді, можливо, і поговоримо, мовляв, про членство. Як ви гадаєте? Ну, насправді, з однієї сторони так і є, з іншої сторони, вже стало зрозуміло, що Україна стала репрезентацією, показником однієї з провальних стратегій, яку використовувало НАТО стосовно країн, які можуть вступити. Розумієте, весь час, ну фактично до початку цього повномасштабного вторгнення Російської Федерації, існувало розуміння, як вони це думали, серед країн НАТО, що у випадку України, як і у випадку багатьох інших країн на кордоні з Російською Федерацією, в принципі, краще кормити країну обіцянками, певно, яка хоче вступити, але при цьому не провокувати Росію самим фактом її вступу. Тобто максимально розширювати співпрацю, максимально розширювати межі взаємодопомоги і кооперації, але при цьому не давати жодних обіцянок щодо вступу, бо нібито, за їх розумінням, така обіцянка і сам вступ можуть навпаки розізлити Росію, спровокувати вторгнення. Ну, як показала реальність, ситуація була повністю зворотня. Тобто саме відсутність такої перспективи і відсутність такого натівського майбутнього для цієї країни, в цьому випадку для нас, і стала провокацією до вторгнення. І якраз от Фінляндія і Швеція стали показником того, що насправді нарешті НАТО зрозуміло цю різницю і вже в випадку з їх вступом трохи по-іншому ставилися до цих умов. Ну, але ж НАТО – це не тільки військовий альянс, а це військово-політичний альянс. І там теж високі вимоги до стандартів життя, стандартів демократії, і про корупцію там теж йдеться. Насправді так, але, скажімо, нічого вище за те, що, в принципі, ми вже зараз робимо відповідно до нашого статусу кандидата до члена в Європейський Союз. По суті, все, що кажуть натівці про те, що вони є альянсом принципів, те, що вони є альянсом також, і, дійсно, як ви правильно сказали, і політикою військовим, то насправді для них також є орієнтиром ті самі копенгагенські критерії, тобто демократичність, підзвітність урядування, відкритість і конкурентність ринку, а також незалежність і справедливість судової системи. Тобто так чи інакше, але те, що нам було надано статус кандидата до членства в Європейському Союзі, показує, що, по суті, ми знаходимося десь на тому рівні, на якому ми можемо бути умовним кандидатом на члени також і до НАТО. А що ми маємо зробити, щоб пришвидшити цей рух до НАТО? Фактично, ми знаходимося на максимумі наших можливих відносин із Північноатлантичним Альянсом, якщо не рахувати членство. Тобто, останній крок, який можна зробити в розширенні наших відносин, це є членство. Тобто нічого зверх того, що вже зроблено, ми зробити, по суті, не можемо. Ні в контексті підготовки наших Збройних сил, бо тут вже насправді стоїть питання про те, що наші Збройні сили мало того, що відповідають по багатьом аспектам більшій кількості так званих стандартів НАТО, ніж багато Збройних сил країн НАТО. Наші Збройні сили єдині, які наразі мають досвід повномасштабного збройного конфлікту в умовах 21-го століття. Тому ми є багато в чому унікальним союзником для НАТО. Якщо казати про політичну систему, в багатьох аспектах ми рухаємося в тому правильному напрямку, в якому треба рухатися, і так чи інакше, але підтримка західних партнерів – те, що нам дозволяє це робити. Якщо казати про реформи, про програми реформ, про програми співпраці, ми є учасниками всіх можливих форматів співпраці з НАТО, окрім членства. Тому, що нам потрібно робити? Якомога швидше вишвирнути з території України російського агресора, якомога активніше продовжувати співпрацю з усіма союзниками по НАТО і, в принципі, робити те, що ми робимо доволі успішно останнім часом. Пане Олександре, якщо дозволите, от ситуація яка? Ми бачимо, що саміт НАТО відбувся, а всі слухали Україну, дивилися, а от якось кілька місяців тому, якраз як тільки почалася ця відкрита фаза восьмилітньої війни активної з Російською Федерацією, президент якось так сказав, ну зараз, мовляв, НАТО нас не дуже кличуть, не дуже бачить, а давайте ми попробуємо інші альянси, там Велика Британія, Польща, там Туреччина, що ще. Як ви думаєте, чому зараз не послідувало такого напористого прохання, так як ми це встигли зробити з цими заявками до членства в Європейському Союзі, чому в НАТО цього наша влада не робила? Тому що, скажімо так, Європейський Союз – це таки союз, в першу чергу, не військового характеру. І це, в першу чергу, знову ж таки, слідування у тій логіці, що рух до НАТО, активізація співпраці з НАТО може, як досі вважає багато лідерів НАТО, спровокувати Росію на необдумані кроки, спровокувати Росію до ширшої агресії або, боронь Боже, спровокувати Росію до ядерної агресії. Але питання не в тому, що з їх сторони це буде обдуманий крок Росії або певна відповідь на такі провокації. Розумієте, Росія перейшла вже в статус офіційної, загальновизнаної і підтвердженої, по суті, мавпи з гранатою. Проблема лише в тому, що ця граната – це ядерна зброя, якою Росія розмахує, постійно тримає на готові. Тобто так чи інакше, але НАТО постійно стоїть на тій позиції, що будь-яка подальша ескалація може викликати застосування, яка може викликати застосування ядерної зброї, скажімо так. Це те, чого варто або уникати, або що варто просувати дуже обдумано. Ось у випадку Фінляндії і Швеції ми теж чули погрози ядерною зброєю, ми теж чули погрози їх територіальній цілісності, ми теж чули і політичні, і безпекові погрози. Але на допомогу в цьому випадку прийшли оці транзитні гарантії, про які ми з вами ще на початку говорили, надані Лондоном і Вашингтоном, які фактично на час вступу прикрили Фінляндію і Швецію від російської цієї необдуманості. Для України, через те, що Росія вже вторглася, на жаль, поки що пізно розглядати варіант таких транзитних гарантій, тому, по суті, НАТО треба винайти щось нове, щоб певним чином надати гарантію Україні, допомогти нам вистояти в цьому двобої. Багато хто хотів, очікував, що НАТО оголосить Росію країною спонсором тероризму. Цього не відбулося. Чому, на вашу думку? Ну, тому що НАТО не може цього робити, це роблять Сполучені Штати Америки. По суті, виключно це їх формулювання, їх прерогатива, і слід за Сполученими Штатами Америки, ну, таке робили інші союзники. Це було і з Іраком, це було з Північною Кореєю, це було свого часу з Іраном, це було з Сомалії, це було з Південним Суданом. Тобто так чи інакше, але це завжди робив Вашингтон. Це його, як би це назвати, титульна програма, яку він спочатково, так. І відповідно, уже наразі нам відомо, що в Палаті представників Комітетом з питань розвідки і міжнародних відносин розробляється подібний законопроект. Тому, по суті, нам просто треба зачекати. Дякуємо вам за ці коментарі, за участь у нашій програмі. З нами був Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики, Українська призма. І ми говорили про підсумки саміту НАТО. На все добре. Тримаймося. Дякую вам. До побачення.